Добрий день, дорогі діти! Сьогодні в нас знову заняття з грамоти, і ми в першу чергу повинні повторити те, що ми проходили на минулому занятті. Пам'ятаєте, я вам давала завдання прочитати склади з новою буквою, яку ми з вами вивчили. Яку ми минулого разу букву вивчили? Ми вивчили букву П, звук П. Давайте зараз перевіримо, як же ви вмієте читати. Па, по, пу, пи, пі, пе. Молодці! Тепер знову з голосним приголосно. Починаємо. Ап, оп, уп. Іп, іп, еп. Бачу, що з домашнім завданням ви справилися. Надіюся, що в зошиті ви теж продрукували велику і маленьку букву П. А зараз ми з вами переходимо до нового матеріалу. Ми продовжимо вивчати звук і букву. В абеці їх дуже-дуже багато, і тому нам ще треба дуже довго наполегливо трудитися. Зараз я вам буду представляти нову букву. Але ви спочатку повинні здогадатися, що це буде за звук буква. Давайте я трошки вам підкажу. Ось, наприклад, ви чуєте стук в двері. Як звучить цей стук? Правильно. Коли їде поїзд по рельсах, який звук ви чуєте? Теж стукають колеса, такий же звук вони видають. Тук-тук, тук-тук, тук-тук. І ще, коли ви чуєте, потяг видає свій сигнал, ви чуєте чітко сигнал ту. Зрозуміло. Так, це звук Т. Буква Т. Давайте з ними познайомимося. Я спочатку сказала звук ТУ. Вимовіть його, щоб ми могли зрозуміти, це голосний чи приголосний. Повторюємо за мною. Т. Т. Ми бачимо, що перешкода виникає в якому випадку? Ми язичок прикладуємо до верхніх зубів. І звук ми наче виштовхуємо із свого рота. Т. Т. Звичайно, це приголосний звук. Давайте ми згадаємо його, як ми позначаємо. Приголосні звуки ми позначаємо тверді однією рисочкою. Т. М'який звук. Т. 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 Повторіть, будь ласка, за мною. Т. Ми позначаємо двома рисочками. Це ми згадали для того, щоб потім зробити звуковий аналіз слів. Зараз я вам покажу картинки, і ми з вами будемо знаходити, де знаходиться в цьому слові звук. Він стоїть на початку, посередині чи в кінці. Перше слово – літак. Де ви почули звук? Тут. Правильно, він стоїть посередині слова. Слідуюча картинка. Тюльпан. Тюльпан. Ми почули його на початку слова і зразу будемо з вами определяти, це приголосний Т чи приголосний Т. Правильно, це який приголосний стоїть на початку слова. Капуста. Капуста. Де ми почули звук? Всередині слова. Правильно, це звук твердий. Кіт. Коротеньке слово. Кіт. Звук Т стоїть правильно в кінці слова і звук твердий.
Ще в мене є одна картинка. Квіти. Квіти. Де ми почули звук? Ми почули звук в кінці, посередині слова, і звук твердий. Можна придумати слова. Зараз ми з вами всі разом подумаємо. Придумуйте слова, які починаються з приголосного «т» або «т». Так, це може бути слово «танк», «тарілка», «тигр». Все вірно. Тепер ми придумуємо слова з вами, в яких звук «т» або «т» стоїть посередині слова. Правильно, можна сказати «стіл», «молоток», «літак». Все вірно. Правильно, діти, ви дуже добре працюєте. І в кінці нашого завдання придумати слова, в яких звук «т» стоїть в кінці слова. Правильно, підказочка в нас уже була. Це слово «кіт». І можна ще сказати слово «кит». Все вірно. Зараз ми з вами згадаємо і зробимо звуковий аналіз слова. Продовжуємо. У нас уже на дошці появилася картинка, на якій зображений літак. Ми будемо робити звуковий аналіз цього слова. Спочатку ми визначаємо з вами, скільки звуків в слові. Чітко промовляємо «літак». Почули 5 звуків. Починаємо виконувати звуковий аналіз слова. Перший звук «л», але не «л», а «лі», «лі». Правильно, це приголосний, який звук, ми його позначаємо двома ризочками. І почули другий звук «і», він пом'якшив попередній звук «л», тому він у нас був м'який. «Лі», вірно, це голосний звук, ми його позначаємо кружечком. «Літ», «т». Так, це звук, з яким ми сьогодні знайомилися. Ми вже говорили, що він стояв посередині слова. Це звук приголосний, твердий, і ми його позначаємо рисочкою. Все вірно. У нас уже є 3 звуки. «Літ», «літа». Побачили і почули, що це голосний звук. У мене ротик був відкритий, підказочка є маленька. «Літа». Так, це голосний звук і позначаємо ми його кружечком. Останній звук – «літак». Приголосний, твердий звук. Побачили ми, що в цьому слові 5 звуків, із них 2 голосних, і наш звук, з яким ми знайомимося, стоїть посередині слова, на третьому місці. Давайте вже зробимо і поділимо це слово на склади. Літак. Можете допомагати собі долонькою, пам'ятаєте? Літак. Скільки складів в слові? 2. І ми ще побачили по голосних звуках, які є в цьому слові, що звуків 2. Значить, у нас 2 склади. Все правильно. Я хочу ще з вами повторити минуле наше завдання. Ми з вами знайомилися з наголосом, пам'ятаєте? Давайте перевіримо, на який голосний стоїть наголос в цьому слові. Літак. Літак. Правильно. Наголос падає на другий
склад на другий голосний звук. Тепер ми з вами уже можемо познайомитися не тільки з звуком «т», ми можемо вже з вами познайомитися з буквою, яка позначає звук «т». Але ця буква вже буде називатися «т». Знайомимося. Нова приголосна буква «т». Розгляньте, щоб краще запам'ятати, на що вона схожа. Вона схожа на швабру, як ми говоримо, якою ми миємо підлогу. Вона схожа на якусь паличку. Так, запам'ятали. Зараз я вам покажу, як продруковується буква «т» в зошиті. І ви, як домашнє завдання, виконаєте, продрукуєте один рядочок великої букви «т» і один рядочок маленької букви «т». Розглядуємо, буква «т» складається з двох елементів. Це вертикальна паличка зверху вниз, я показала стрілочкою, як ми опускаємо. І горизонтальна паличка зліва направо. Велика буква «т» і маленька буква «т» продруковуються однаково. І так ми з вами сьогодні познайомилися із звуком «т» і буквою «т». Починаємо читати склади. Ми з'єднуємо приголосний з голосним. Пам'ятаєте, коли ми починаємо читати з приголосного, то ми проспівуємо, протягуємо, наче робимо маленьку доріжку до тієї голосної, з якою хоче приєднатися приголосний звук. Почали. Та. То. Ту. Ти. Ті. Те. А тепер навпаки, будемо приєднувати голосну до приголосної, і тут ми наче як на ракеті прилітаємо від голосної до приголосної, і прочитуємо швиденько склад. Ат, от, ут, іт, іт, ет. Молодці! Ви повинні вдома потренуватися читати склади. Не забувайте читати попередні букви, які ми з вами вивчали. Коли ви починаєте виконувати домашнє завдання, треба трошки назад вернутися. Почати з букви А, букви О і так далі. І дійти аж до нової вивченої букви Т. Т. Далі ми переходимо до слідуючого завдання. Ми з вами вже навчилися робити звуковий аналіз слів. І коротеньких, і довгих. І ми вже бачили схеми слів, коли ми виставляли всі фішки приголосні і голосні. Зараз я вам трошки ускладнюю завдання, щоб ви навчились розрізняти, яка схема слова може відноситись до якогось слова на картинці. Я зараз вам поясню, і ви зрозумієте, і будете потім самі це виконувати. Ну, розглянемо. У нас верхня є схема, в якому три слова, три звука. Ви бачите, що тут два приголосних твердих і один голосний. Давайте починаємо підбирати, яка ж картинка підійде до цієї схеми. Літак. Скільки звуків в слові? Правильно, в цьому слові 5 звуків. Значить, схема до цього не підходить слова. Дивимося слідуючу картинку. Кіт. Правильно, в цьому слові 3 звуки. Значить, може ця схема підходить, але треба дивитися дуже уважно. Тому що в слові кіт перший звук к. Твердий чи м'який?
М'який. Значить, ця схема не підходить. Потрібно шукати схему, в якій три звуки, але перший звук м'який приголосний. Дивимося. Не підходить. Підходить. Значить, ця схема слова підходить до цієї картинки. Так, ми можемо поставити стрілочку. Ось це схема цього слова. Далі розглядуємо. Так, підбираємо схему до слова літак. В цьому слові ми вже з вами виясняли 5 звуків. Правильно, ми повинні спочатку знайти схему, в якій 5 звуків. Ось у нас є 2 схеми, але нам треба розібратися, яка із них підійде до нашої картинки. Для цього ми чітко вимовляємо слово літак. Перший звук приголосний, але приголосний який? М'який. Значить, ми із цих двох схем уже побачили, що ми вибрали нижню схему, в якому приголосний м'який стоїть на першому місці. Перевіряємо далі. Літак. Правильно, ця схема повністю підходить до нашої картинки літак. Я теж можу з'єднати, показати, що ось ця схема відноситься до слова літак. Сьогодні ми з вами дуже добре попрацювали. Ми з вами сьогодні повторили матеріал, який ми вивчали на минулому занятті. Ми з вами познайомилися із звуком Т і з буквою Т. Ми з вами прочитали склади з голосним і приголосним. Ми з вами ділили слово на склади. Ми з вами згадали, що таке наголос, і поставили в слові літак наголос. Молодці! І ми з вами навчились відшукувати схему слова до картинки, яка зображена на дошці. Домашнє завдання ви пам'ятаєте. Ви прочитуєте в букварику або в якійсь іншій книжці букву Т, звук Т з голосними, які ми вже з вами вивчили. Ви робите звуковий аналіз, продруковуєте велику і маленьку букву Т. До слідуючих зустрічей. До побачення.